Параграф 14. Як подолати втому. Про втому організм повідомляє сам. Після напруженого читання розпливаються букви іноді починає боліти голова. Після тривалого бігу відчувається слабкість. У такому випадку організмові потрібно давати час для відпочинку. Найкраще чергувати різні види діяльності. Доки мозок і очі відпочивають, м'язи, ніг і спини можуть працювати. Або навпаки. Так між уроками є перерви під час вистави в театрі Антракти Не нехтуй фізкульт хвилинками. Цікаво знати, що за день людина може зробити 20 тисяч кроків. За життя можна умовно пройти відстань до місяця або дев'ять разів обійти землю по екватору. У тому після насиченого дня звичайне явище. Достатньо виспатись чи добре відпочити на вихідних, і знову повертається життєрадісність та працездатність. Порушення життєвого ритму може призвести до перевтоми. Ти перевтомлюєшся, якщо не встигаєш повністю відновити сили. Знижується працездатність, увага, порушується сон. Від перевтоми може різко піднятися температура. Розболітися живіт, навіть запаморочитися голова. Ознакою перевтоми може бути і те, що людина часто хворіє на застудні захворювання. Щоб уникнути перевтоми, потрібно правильно відпочивати, робити невеликі перерви під час читання, виконання домашніх завдань, повноцінно активно відпочивати у вихідні дні, рухатися достатньо спати тощо. Сон найкращий відпочинок. Найкращий відпочинок міцний сон уночі. Людина спить третину свого життя. Сон і здоров'я взаємопов'язані. Сон допомагає людині відновити сили. Під час сну з пам'яті зникають випадкові враження дня, накопичується енергія. Здоровий сон допомагає радіти кожному новому дню, прекрасно почуватися, бути в гарному настрої. Позбавлена сну людина стає роздратованою. Спати потрібно стільки, скільки вимагає твій організм згідно із життєвим ритмом. Цікаво знати, що досліджено, що більшість тварин без сну гине через кілька діб, коти сплять дві третини доби, тільки так вони можуть відновити сили. Але у світі трапляються випадки, коли людина спить дуже мало або зовсім не спить. Такий незвичайний випадок був зареєстрований в XIX столітті у Франції. Науковець Жуве спостерігав за чоловіком, який багато місяців замість звичайного сну відпочивав ввечері лише одну-дві години. Цього йому було досить, щоб взагалі не спати. Третину людства називають совами. Їм подобається пізно пробуджуватися і пізно засинати. Совам краще працювати до пізньої ночі, ніж вставати рано. Стверджують, що це нащадки давніх мисливців, які ввечері чатували на здобич. Лише шоста частина людей люблять прокидатися із ранковою піснею жайворонка. Їх так і називають жайворонками. Мабуть, це нащадки землеробів, які намагалися завидно встигнути завершити роботу в полі.